В експозиції представлено колекцію, яка зберігається у фондах історико-краєзнавчого музею. Організатори виставки додали дві флоромозаїки Григорія Синиці, щоб можна було порівняти, наскільки близькими є творчість вчителя і учня. Роботи органічно співіснують в єдиному просторі виставки, і за життя художники дуже часто виставлялись паралельно. Микола Шарифович був один з тих учнів, який дійсно продовжив шлях свого вчителя. Григорій Іванович тут навчав як дітей, так і вже дорослих людей, і саме Микола Шарифович серед дорослих досяг найбільшого успіху, незважаючи на те, що він не мав професійної освіти. Він всі ті принципи, які Синиця закладав в свої твори, вже опробував в іншому матеріалі, а саме в деревині. Окрім творчих стосунків, двох художників об'єднувала десятирічна дружба. Та, як стверджують фахівці, учень таки перевершив учителя. Особливістю творчості саме Миколи Шарифовича Раджабова було в те, що він пішов далі, ніж Синиця. Він робив більш глобальні узагальнення, більш широкі абстракції. У Раджабова більш таке воно синкретичне мистецтво. Він намагається заглиблюватися у світову культуру, а не лише в українську, як Григорій Іванович. Роботи Миколи Раджабова сповнені символів китайської, єгипетської, індійської міфології. Його абстрактні картини захоплюють грою барв і алегорій. Та, на жаль, художник рано полишив цей світ, так і не розкривши увесь свій творчий потенціал. Олена Мухіна, Владислав Талалай. Цей день.